прямому ефірі програма «Тема дня». Доброго вечора. 23 березня у Тернополі відбудеться перший туристичний форум. Про це, а також про розвиток туризму на Тернопільщині піде мова далі. Поряд зі мною начальник відділу туризму Тернопільської облдержадміністрації Назар Яворський і директор Тернопільського туристично-інформаційного центру Тарас Ковальчук. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Тарасе, насамперед до вас звертаюся. Розкажіть, будь ласка, що передбачає проведення туристичного форуму? Ми вже більше 2 років працюємо у туристично-інформаційному центрі і їздимо по великій кількості виставок, форумів як по Україні, так і за кордоном. Такі форуми – це є можливість зустрітися однодумцям з різних регіонів в своєму місті і поспілкуватися на різні теми. Так само якраз і наш форум буде можливістю, панелю для спілкування різних галузей, які можуть спільно розвивати туризм у нашому регіоні. Цей рік – це є рік гастрономічного туризму, визнано в Україні, і тому у нас буде гастропанель, на яку ми запрошуємо і зі Львова, і з Києва учасників. А також будуть панелі, де буде показаний успішний досвід туроператорів і турпродуктів, і будемо говорити про законодавство, оскільки воно також змінюється зараз. І будемо говорити, в принципі, про успішні досвіди, кейси у інших містах, регіонах, оскільки на сьогоднішній день в Україні є чому вчитися і є звідки взяти досвід. Якраз будемо його приймати і будемо вибудовувати стратегію, як нам рухатись, і будемо презентувати вже ті напрацювання, які вже є на сьогоднішній день. Ми робимо зараз нову ідентику по туризму, ми будемо презентувати нову оновлену туристичну мапу міста, вже 2-й рік поспіль презентуємо календар подій на рік, щоб гості могли на високий сезон побачити всі події, які є у нашому місті. І, звичайно, ми презентуємо зараз новий проєкт – це вихідні у Тернополі, коли щотижня ми будемо презентувати збірні екскурсії по місту і по області. Пане Назаре, на вашу думку, наскільки важливо проводити нині такі заходи, наскільки це важливо для розвитку туризму, на вашу думку? Звичайно, що такі заходи варто проводити, і дуже добре, що місто Тернопіль з такою ініціативою виступило. Цей захід є довгоочікуваним. Раніше силами обласної адміністрації проводила західноукраїнська туристична виставка, але було прийнято спільне рішення, що формат потрібно змінити. І, чесно кажучи, ми зараз шукаємо якесь приміщення, де би це робити, щоб не робити, як це було раніше в парку. Але якщо вернутися до форуму, по-перше, це, скажімо, обговорення тих напрацювань, які вже є тут серед нас. Ну і, звичайно, ми будемо мати змогу почути якісь інші хороші приклади, якийсь інший досвід. І, знову ж таки, обговорити, як казав мій колега, стратегію спільну, куди ми маємо рухатися. Звичайно, що такі документи вони є. Є стратегія розвитку туризму, яка розроблялася великою кількістю фахівців і практиків, і науковців. Вона схвалена обласною радою, діє до 2020 року. І, власне, багато що вже з неї виконується. Але про підсумки стратегії ми будемо говорити, ну, напевно, вже в 2021 році, оскільки це такий документ, який має таку специфіку. Дуже добре, що такий захід буде. Я сподіваюся, що він буде регулярним. Це буде, знову ж таки, ділова візитівка міста. І, ну, я думаю, що і цей форум дасть також поштовх для розвитку туристичного бізнесу в нас в регіоні, оскільки бракує нам ще і туроператорів, і бракує нам великої кількості закладів розміщення, харчування. Тобто нам дуже велике поле для діяльності. І, можливо, комусь бракує ідей, можливо, комусь впевненості бракує, можливо, якихось там, не знаю, формування команд тих самих. Зв'язків, нетворку. Так, тому я думаю, що цей захід є дуже на часі і він допоможе. Пане Тарасе, хочемо дізнатися більше про програму форуму, докладніше, що буде відбуватися, а також про те, що має змінити цей форум у Тернополі, зокрема у туризмі Тернополі. Форум поділений по панелях. Реєстрація у нас на 9 ранку. Це коли у нас є попередня реєстрація на веб-сайті, де ми можемо зареєструватися. Це через Facebook-сторінки. Або якщо люди не мають доступу до інтернету або не встигли зареєструватися, з 9 ранку до 9:45 можуть прийти, залишити свої контакти, відповідно зареєструватися перед форумом.
Всі, хто зареєструвався, будуть мати можливість послухати, взяти участь у панелях. Перша панель – це якраз буде про законодавство, про сфери туризму, як вони зараз розвиваються, які зараз тенденції в розвитку. Наступна панель у нас буде про брендинги територій і брендинги в принципі, оскільки на сьогоднішній день ми прийшли в еру брендів, коли ми маємо великі крупні бренди, як світові, так і внутрішні. Тому ми будемо говорити дуже багато про брендинг. Також буде гастропанель. Радує, що цього форуму в нас зібралася також наукова панель. Ми зібрали вузи наші місцеві. У нас їх є 4, які навчають туристичних спеціальностей. Вони також будуть обговорюватися всі питання. І будуть перерви, де можна буде в такій неофіційній обстановці поспілкуватися. І з мого досвіду якраз така неофіційна обстановка – це є найефективнішою. Коли ти послухав спікера, а потім після того ти можеш підійти, задати якісь питання, можливо, обговорити якісь додаткові речі. І ці якраз речі дають найбільші поштовхи. Ну і, в принципі, моя особиста думка, що виграти можна тільки разом, об'єднавши зусилля. Якраз такі речі, коли спілкуємося, коли комунікуємо, дають гарний фундамент для того, щоб починати стосунки. На таких форумах започатковується дуже багато стосунків. Ми започаткували прекрасні стосунки зі Львовом якраз на таких форумах, з Харковом, з Одесою, з Києвом. І продовжуємо. І зараз якраз на черзі презентації вже туристичного продукту буде в цих містах. Ну і спільно з Назаром їдемо на UITT. І надіюсь, що наступного року трошки буде більше часу перед форумом до UITT. І це, можна сказати, буде такою першочерговою речею перед початком туристичного сезону. Оскільки в Україні початком 18-го туристичного сезону це буде якраз UITT. Якщо ми будемо робити форум там, 2 тижні, 3 тижні раніше, це якраз дасть нам можливість вибудувати концепції, можливо підготувати якісь нові поліграфії, якісь нові речі якраз під UITT і під весь туристичний сезон. Чим цього року зацікавлюватиме Тернопіль туристів? Я би став насправді по іншому питання. Ми чомусь завжди чекаємо, що така в нас ментальність чомусь в українців, що ми чекаємо, що має хтось прийти і вирішити все за них. Но я прихильник іншого. Рушійною силою, і як показує досвід, рушійною силою це є громадський цей бізнес. На жаль, на сьогоднішній день у нас є величезна проблема, оскільки самі містяни дуже мало обізнані в історії міста, в легендах, в традиціях, в цікавих локаціях, місцях, які можна зарекомендувати гостям. А згідно міжнародної статистики, 80% туристів, які приїжджають на дестинацію, вони питаються інформації в місцевого населення. Якщо місцеве населення не може їм нічого сказати, то вони або туди не приїжджають, або їдуть звідти незадоволені. Тому якраз такі форуми є можливістю і для місцевого населення дізнатися якісь ключові речі, які є потрібними і важливими. І завдяки ЗМІ можна цю інформацію поширити набагато краще, набагато більше, щоб саме місцеве населення почало більше запрошувати гостей. На жаль, ми, коли прийшли 2 роки тому, ми стикнулися з проблемою, що більшість тернополян каже, а що їхати в Тернопіль, тут нема чого дивитись. І ми якраз переборюємо ці речі. На сьогоднішній день це є і екскурсії по підземеллях, які на сьогоднішній день стали трендовими і є найпопулярнішими на сьогодні у нас. Також це є питання бізнесу. Бізнес став рушійною силою дуже в багатьох містах і поміняв якраз підходи до бізнесу, до туризму, до сфери гостинності. І з тою кількістю якої комісії, яка є на сьогоднішній день, трошки про статистику. В 2015 році у нас було 95 тисяч туристів, в 2017 ми маємо 200 тисяч туристів. Але кількість койкомісій в 2 рази в нас не збільшилась. З існуючою кількістю койкомісій ми зможемо збільшити наш туристичний потік нашого міста максимально до 300 тисяч. Тобто, умовно кажучи, при активній промо-компанії цього року, яку ми запланували, ми цього потолка досягнемо. Постане питання нових койкомісць, нових об'єктів поселення, постане питання нових об'єктів харчування, питання рік гастрономії, але рік не гастрономії української. Українська кухня вже не є цікавою для загальної маси. Борща ми можемо поїсти зараз на заправці. Зараз стоїть питання регіональної кухні. Чим Тернопіль може бути унікальним, відрізнятися від інших регіонів? Коли ми говоримо про якийсь регіон, у нас зразу є асоціація з якоюсь їжею. Ну, наприклад, говоримо про Одесу – це Бесарабія, це тюлечка. Говоримо Закарпаття – це вино, це сир. Говоримо Львів – це кава, чай, шоколад. Якщо говоримо про Київ – це торт київський, це котлета по-київськи.
з чим на сьогоднішній день ми маємо асоціювати Тернопіль? Якраз ці всі питання ми маємо спільно починати задавати і обговорювати ці питання. Оскільки влада не може з одної сторони робити бізнес-кейси, а бізнесу потрібно розуміння, куди в принципі рухатись. Яка в принципі стратегія розвитку для міста. Але якщо її прийме тільки влада, то постане питання, що бізнес її може не підтримати. Якщо її прийме тільки бізнес, то може постати питання, що її влада не підтримує. Якраз форуми потрібні для того, щоб об'єднались бізнес, влада і громада, появився трикутник, спільно домовилися про спільні стратегії розвитку і відповідно будували спільно шлях до успіху і до розвитку регіону. То як презентуватиме себе Тернопіль? Щодо подій, щодо гастрономії, щодо ідентичної і загалом особливостей. Які особливості саме Тернополя? Ми зараз побудували, ми не видумували нічого нового. Ми подивилися нашу історію. Ми говоримо не про Тернопіль, а про Тернопіль. І в своїй історії, в принципі, до Першої світової війни, на протязі багатьох століть, Тернопіль – це був хаб, куди люди приїжджали, відпочивали, набиралися сил, енергії і їхали далі. Це були купці, це були туристи, ми мали прекрасні курорти в нашому регіоні. І тоді треба було декілька днів, щоб їхати, приїхати, наприклад, зі Львова в Тернопіль. Це треба було декілька днів, не так, як зараз за 2 години при новій дорозі ми можемо туди заїхати. І, відповідно, Тернопіль завжди був таким туристичним або просто логістичним хабом в різні регіони, в різних імперіях, але завжди був такий хаб. І ми хочемо вернути якраз статус хаба. Коли Тернопіль на сьогоднішній день – це логістичний центр Західної України. Якщо взяти радіус 200 кілометрів, в цьому радіусі проживає більше 5 мільйонів населення. Якщо взяти менший радіус 100 кілометрів, то в цьому радіусі знаходиться більше 35 замків, найбільша гіпсова печера, найбільший рівнинний водоспад України, різноманітні духовні центри. І позиціонувати Тернопіль як туристичний такий хаб, оскільки, на жаль, ми маємо проблему з інфраструктурою в регіонах, з поселенням. І ми позиціонуємо, що людина приїжджає в Тернопіль, залишається тут на ніч, харчується і на денні тури виїжджає відповідно в цей радіус 100-120 кілометрів. Тому ми говоримо, що Тернопіль – це центр Західної України, і ми говоримо, що міст багато, але файне одне. Пане Назаре, розкажіть, будь ласка, як розпочинатиметься туристичний сезон в області, які події нас чекають? Власне, останніх 2 роки ми говоримо про те, що у нас в області немає як такої сезонності, оскільки в нас є печери, унікальний бренд, яким може похвалитися, там, окрім Криму, тільки Тернопільська область, які можна відвідувати круглий рік. Знову ж таки, і зимові різні свята, Маланка, Різдво, і такі речі, які також приваблюють наших гостей. Але вже традиційно ми завжди відкриваємо літній туристичний сезон. Ми його відкриваємо в перших числах травня, і в цьому році, якщо не помиляюсь, 5-6 травня, ми плануємо провести традиційне відкриття туристичного сезону. І ми плануємо в цьому році зробити це в Чорткові, оскільки багато років поспіль, ви пригадуєте, це відбувалося в Збаржі, але знову ж таки виникла ідея така, що міст багато, і в багатьох містах треба це робити. В минулому році це були Бережани, в цьому році ми думаємо, що це буде Чортків. І хочеться розказати про весь регіон, показати весь потенціал. І знову ж таки зараз сучасна тенденція така, де цікаве брендування малих міст, брендування територій, тобто їх подавати як окремі продукти, а не як цілий регіон загалом. Взагалі на туристичний сезон, на цей рік є дуже багато планів. Ми працюємо в рамках і стратегії, яку я згадував, і відповідно до програми розвитку туризму, яка діє, яка фінансується з обласного бюджету. Ми маємо таких 3 напрямки – це промоція, надзвичайно важливий напрямок, який ми, я думаю, успішно реалізовуємо. І, власне, вже наступного тижня будемо мати дуже серйозні промозаходи в Києві. Це на виставці UITT, про яку вже Тарас згадував. І, власне, 27 числа ми будемо мати презентацію туристичну в інформаційному агентстві «Укрінформ», де окремо в колі журналістів будуть представлені і малі міста, і місто Тернопіль, і також різні регіональні бренди. Також важливим напрямком, і підготування до нього ми проводили вже в минулому році, це є розвиток туристичної інфраструктури. Це вказівники, це маркування, знакування шляхів, це стоянки для туристів, які сплавляються, це відновлення стоянок для автомобілістів, які подорожують своїм транспортом.
І третій напрямок надзвичайно важливий – це є розвиток, власне, вже інфраструктури тої бізнесової, тобто це інвестиційна діяльність. Ми вже на травень, на 24 травня готуємо кілька цікавих інвестиційних проєктів в наших районах, в малих містах також. От, і, звичайно, це і робота з місцевим населенням по розвитку сільського зеленого туризму, адже тут, знову ж таки, є великий потенціал нерозкритий. І в світлі наших напрацювань по розвитку Тернопільського Придністер'я, зелені шляхи, також є дуже багато напрацювань для того, щоб ці 5 районів біля Дністра також гармонійно в співпраці розвивалися. Звичайно, за допомоги обласної влади, але і в першу чергу потрібно виявляти і допомагати реалізовувати ініціативи місцевого населення. Адже, скажімо, за дуже такими, ну, цими аналізами, які проводилися в галузі туризму, є тільки, ну, не тільки, а є 16 напрямків бізнесу, яким можна займатися. І, знову ж таки, світова статистика, те, що робоче місце в туризмі найменше потребує ресурсу для створення робочого місця. От, і ці всі речі, про них треба не просто говорити, а їх треба доносити, і ми готові їздити в райони, в малі міста, в села, для того, щоб навчати людей, для того, щоб привозити і різних експертів, тому що, ну, надзвичайно великий потенціал, ми про це говоримо, але його треба реалізовувати. І завдяки, скажімо, тим нашим промокампаніям, я вже говорю навіть про те, що зараз є дуже великий попит на наш регіон, але пропозиція є не настільки, ну, не така, яка би ми хотіли. Так, ми потребуємо готелів, ми потребуємо туристичних баз, ми потребуємо, не знаю, тих самих ресторанів цікавих. Тобто оці всі бізнес-ініціативи, їх потрібно впроваджувати, і бізнесу треба, ну, скажімо, давати гарантії, давати зелене світло, тобто сприяти виділенню земельних ділянок і в реалізації всіх цих речей. А які об'єкти туристичної галузі області найбільш популярні у туристів, приваблюють найбільше туристів? Ну, звичайно, що візитівкою нашого регіону – це є наші замки. І багато в кого асоціюється Тернопілля з замками, але, знову ж таки, ми не можемо применшувати заслугу, те, я так образно кажу, заслугу Дністровського каньйону, адже це надзвичайно великий потік, власне, в район Дністра. Печери, про які я вже згадував, також дуже, ну, такий потужний магніт для гостей, адже це щось цікаве, це щось не таке традиційне. І тому, знову ж таки, багато робиться по покращенні цієї інфраструктури, тобто і під'їзні шляхи, і в цьому році, знову ж таки, дуже багато хочемо зробити в цьому напрямку, власне, під'їзні шляхи до туристичних об'єктів. І як голова обласної адміністрації оголошував, що 18-й рік – це рік інфраструктури, тому я думаю, що багато проєктів ми зможемо все ж таки реалізувати. От. І реалізація цих проєктів, власне, і доведе місцевому населенню, що так, туризм – це цікаво, туризм – це актуально, і на туризмі можна заробляти. Для прикладу я трошки додаю. Я люблю все-таки цифри. А туризм, при розвитку туризму паралельно розвивається 50 додаткових напрямків бізнесових. Якщо говоримо про кошти, минулого року, у 17-му, у нас було 200 тисяч туристів у місті. При мінімальній оцінці, що кожен турист привіз з собою 1000 гривень, ми маємо 200 мільйонів гривень, які приїхали в наше місто. Тобто це є прості інвестори, які привезли ці кошти в місто. І вони привезли їх не в бюджет напряму, вони привезли їх до підприємців, до малого бізнесу, до середнього бізнесу, які вже через податки, через робочі місця, через акцизи платять податки в місто. А для прикладу, Львів минулого року туристи привезли 617 мільйонів євро. Тобто ми можемо уявити, який об'єм ми можемо отримувати колосальних коштів від туристичної сфери. І у місті також є стратегія розвитку міста, де туризм – це один із головних напрямків розвитку. Тому я думаю, що якраз в консолідації зусиль можна досягнути дуже великих результатів не тільки на загальному міському рівні, але й на нижчому рівні для бізнесу, для персоналу, для людей, для їхньої зайнятості. Ми вже згадували про інфраструктуру. Розкажіть, будь ласка, от на вашу думку, наскільки зручно туристу у Тернополі? Наскільки зручно добратися і перебути деякий час в Тернополі? Як зустрічає Тернопіль туристів? Я вважаю, нам потрібно розділити Тернопіль на дві частини. Ми можемо говорити про внутрішнього українського туриста і іноземного туриста. Це те, який приїжджає в Україну за кордоном. Якщо ми говоримо про латиномовних туристів,
тобто це Європа, Америка, англомовні, то, на жаль, ми на досить низькому рівні. У нас є проблема з ознакуванням англомовним, у нас є проблема з обслуговуванням на англомовним, починаючи в касах ЖД вокзалу, закінчуючи навіть в ресторанах, в меню і з іншими речами. Якщо ми говоримо про внутрішнього туриста, який на сьогоднішній день є, можна сказати, більшістю, це більше 90% в Тернополі, це є внутрішні українські туристи, або так звана кирилиця, це Білорусь, Росія, Молдова. З ними в нас все прекрасно. Ми говоримо на одній мові, розуміємо один одного. Крім того, в Україні єдиний туристичний інформаційний центр, який працює цілодобово, це в Тернополі. Це зумовлено тим, що більшість поїздів приїжджає в нічний період часу або від'їжджає в нічний період часу. А ми, як гостинні містяни, звичайно, своїх гостей не залишимо на ЖД вокзалі і, звичайно, їх з радістю приймаємо у своєму туристичному інформаційному центрі. Також до міста їде дуже велика кількість автобусів. І цього року, минулого року, була відремонтована дорога Львів-Тернопіль, що дало можливість доїзду до ближайшого міжнародного аеропорту досить швидко, комфортно, ну і безпечно, можна сказати, оскільки раніше це викликало досить великий дискомфорт. Також Укрзалізниця збільшує кількість вагонів через місто. Так, деяку кількість поїздів зменшують, але кількість вагонів збільшується. Ми ведемо перемовини з Укрзалізницею. І, в принципі, в нас є ідея цього року перенести туристичний інформаційний центр з центральної частини міста на ЖД вокзал, щоб безпосередньо вже краще і ближче зустрічати наших гостей. Оскільки 80% гостей приїжджає через основні ворота, це залізнодорожній вокзал. Я дякую вам за розмову. І нагадаю, що у програмі «Тема дня» сьогодні ми спілкувалися з начальником відділу туризму Тернопільської облдержадміністрації Назаром Яворським і директором Тернопільського туристично-інформаційного центру Тарасом Ковальчуком. До зустрічі в ефірі. До побачення.